В особи повинен бути пакет своїх документів, обов'язковим це повинно бути свідоцтво про народження, це повинен бути ідентифікаційний код, довідка про місце реєстрації і, звичайно, паспорти батьків для того, щоб перевірити належність до громадянства. Якщо в особи виникають якісь питання, звичайно, ви можете звернутися на сайт Державної міграційної служби, де є додаткові послуги і додаткова інформація з приводу оформлення такого документа, або ж на телефон гарячої лінії з понеділка по п'ятницю, де наші спеціалісти нададуть компетентну відповідь на ваші питання. Паспорт громадянина України виготовляється за 20 робочих днів, це в звичайному порядку, і за 10 робочих днів, це в терміновому порядку. Паспорт громадянина України нового зразка для осіб, які досягли 14 років, вперше виготовляється безкоштовно.